У 14 годині 11 січня роботи на земельній ділянці поблизу селища Зелене були зупинені. Мітингувальники чергують поруч другу добу. Палять гілля, аби зігрітись, та кажуть, що не згодні із рішенням місцевої влади щодо надання дозволу на будівництво каолінового кар'єра. Депутат Біляївської селищної ради Микола Хімич розповідає, що думку громад місцевих селищ ніхто не враховує. Як документи приймалися, одного знімають голову, другого ставлять, той прийняв рішення, все, віддав. А люди, виходить, ми тут нікому не потрібні, зовсім не потрібні. Ми як той мусор, на нас навіть увагу не звертають. Приїхали і риють. Мешканець сусіднього селища Значкове Віктор Таранник приєднався до мітингувальників з вимогою припинити будівництво каолінового кар'єра. Розповідає, що 10 січня учасників акції було близько сотні. Поки людей ще було в районі 30 чоловік. Поки людей було десь приблизно близько 30 осіб, поліція намагалась якось відтіснити людей до лісосмуги, але потім, коли зібралося більше, припинили. Потім загалом поліція не втручалась. Нам вчора обіцяли не працювати тут вночі. Сьогодні утром проходжу, тут уже квадрат вирили, розрівняли, вже площадка. Представник громадської організації «Вольтера» Дмитро Буркот розповідає, що конфлікт між представниками Вільнянського району та керівниками товариства з обмеженою відповідальністю «Біляївський збагачувальний комбінат» триває четвертий рік поспіль. Виявилося, що ця земельна ділянка належить то в Біляївський збагачувальний комбінат, проте вона не знаходиться в межах спеціального дозволу на користування надрами. Документи представники того Біляївського збагачувального комбінату відмовились надати громаді, за їх словами, надавали органам поліції, які, власне, тут забезпечували порядок. Ми вважаємо, що ці дії, і впевнені, що ці дії незаконні з наступних підстав. По-перше, основний документ, який дозволяє здійснювати подібну діяльність, це висновок з оцінки впливу на довкілля, згідно умов якого чітко прописано, що діяльність і підготовчі, і будівельні роботи може бути здійснена в межах ліцензійної ділянки надр. На ці зауваження почались відмовки, що тут буде тільки фабрика, ще щось, але наразі ми згідно плану, який також розміщений у звіті з оцінки впливу на довкілля, тут буде кар'єр. Ми не знаємо, що наразі планується тут, тому, власне, люди, можемо назвати це таким чергуванням, тут воно і вдень, і вночі, намагаємось зупинити незаконну діяльність. На прохання журналістів Суспільного прокоментувати ситуацію, на будівельний майданчик прибули представники товариства з обмеженою відповідальністю «Біляївський збагачувальний комбінат». Протягом вже 4 років здійснюються дії, пов'язані з рейдерським захватом нашого підприємства. В ці дії залучені місцеві мешканці, мешканці не саме села Зелене, а більше мешканці міста Вільнянська. Тому що якщо взяти, вчора ми спілкувалися з особами, які були на даній території, то мешканців села Зелене було дуже мало. Десь близько 10 осіб тут були мешканці села Зелене. Ми з ними всіми спілкуємося, ми розуміємо їх точку зору. Мешканці введені в оману шляхом розповсюдження про нас неправдивої інформації, шляхом розповсюдження інформації про те, що наша діяльність буде шкодити їх життю і здоров'ю, а для людей це основне, і тому вже потім всі інші аргументи, які проводяться, ну, для мешканців, є не досить актуальними. Також Олена Нестеренко розповіла, що мітингувальникам запропонували створити ініціативну групу та провести додаткові дослідження щодо відсутності або наявності небезпеки у видобутку каоліну на цій території. Зрозуміти, що при тому опірі, який нам чиниться, да, з боку не тільки місцевого населення, а і влади, то кожен документ, який ми отримуємо, він на 300% відповідає букві закону і запитай закону. Журналісти Суспільного стежать за розвитком подій. Подробиці у наступних випусках. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.